Неможливо знаходитися у своїх квартирах, нестерпно спати та готувати їжу. З такими скаргами до журналістів Суспільного звернулися мешканці будинку за адресою Ленська 1Б. Кажуть, відчувають неприємний трупний запах, який розповсюджується всіма приміщеннями двоповерхового будинку. За словами місцевих жителів, у квартирі номер 8 проживає 66-літня жінка, яку останній раз сусіди бачили ще 4 червня. В четвер вона ще з нами на зв'язь виходила. У четвер вона ще з нами на зв'язок виходила. Вона розмовляла. Дві жінки, вони до неї приходили, салат їй дали і все. Ми запитали її, тобі треба швидка допомога? Вона дуже чітко сказала, ні, не треба. У п'ятницю ми не підходили, раз так, не потрібно. У суботу ми вирішили піти, ніхто не відчинив вже. У неділю вже почався запах. Ми не можемо терпіти вже, у нас маленькі діти, така спека, ну не можна. Можливо, це терпіти. Жителі будинку вважають, що їхня сусідка померла. Кажуть, жила сама. Останнім часом скаржилась на недугу серця та шлунка. Після того, як стали відчувати неприємний запах, повідомили в поліцію. Помітили, що вона не виходить. Помітили, що вона не виходить, тож викликали поліцію, приїхали, склали протокол, сказали, не переживайте, все зробимо. Це зробимо, тягнеться майже тиждень, я сиджу на лікарняному після інфаркту, вона в мене лежить над головою, я прямо під нею живу. Розумієте, ось як. Везде обращались. Всюди зверталися на гарячу лінію 1545, урядова лінія, зверталися до буряка на гарячу лінію, зверталися, приїздили три рази поліція. Три рази. Постоять біля дверей? Ні. Ні, не можемо зайти. Такий закон. Перший раз, коли поліція приїхала, так, може, у неї інфаркт був. Їй могли б допомогти ще, але ніхто не захотів. Хоча, бачите, балкон відчинений, у нас драбина висока. Вони б могли, чотири людини приїхали, патрульні і, напевно, слідчий. І зайшли, і двері прочинені, чотири чоловіка могли б і... Вона, мабуть, під дверима померла. Напевно, вони б могли б її відсунути, але ніхто і пальцем не поворухнув. П'ятий день ми дихати не можемо. Поліція не може попасти, тому що... Поліція не може потрапити туди, тому що, на жаль, такі у нас закони, що не мають права. Слідчий, дякую, на контакт йшов. Я йому телефонувала і всі телефонували. Чекають рішення суду. Ми телефонували в Ленінський суд, тому що самі поліцейські нам так казали. Ми кажемо, як нам це пришвидшити? Телефонуйте в суд. Зателефонували в суд. Суд теж нічого. Вчора ввечері мені перетелефонував слідчий. Сказав, що вийшов з суду і все вирішилось на вашу користь. Ганна Кальченко телефонує слідчому райвідділу. Олександр Анатолійович, здравствуйте. Це опять вас Великий Луг, Ленська, 1Б беспокоїть. Знаємо. Дивіться, у нас експерт один на місто. Ми зараз його чекаємо. У нас у Жовтневому районі вбивство. Він оглядає там зараз. Розумієте, в чому справа? І ми тут сидимо вже з камерами, з бланками. У нас вже все готово. Він нам тільки телефонує, і ми їдемо до вас. Хорошо. Тут питання ухвали у нас на руках, все у нас на руках. Ми просто чекаємо експерта. Без експерта ми не зможемо оглянути тіло. Ми просто слідчі, розумієте? Про вас ніхто не забув. Ми приїдемо. За словами Ганни Кальченко, поліція врешті сьогодні приїхала. Приїхала поліція, група приїхала, там криміналісти, напевно, слідчі о 14:25. Вони були у нас у дворі і потрапили у квартиру. Працюють, заповнюють всі папери, котрі там треба їм заповнити. Зараз чекаємо. Повинні приїхати ще санітари, котрі повинні забрати тіло. Журналісти Суспільного звернулися за коментарем щодо ситуації до речниці Головного управління Національної поліції в Запорізькій області Олени Лебединської. У поліції пообіцяли надати офіційну відповідь завтра. Дар'я Пасічник, Андрій Варіонов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.